Без мови літератури ми ніхто, бережімо, цінуємо, відвойовуємо. Оксана Гнатишин в ефірі, програма «В об'єктиві». Говоримо на тему актуальну сьогодні. Презентували книгу отця Кирила Королевського «Митрополит Андрей Шептицький», 1865 рік, 1944. Тема непересічна для України, так і, напевно, для свідомих українців. І зараз до студії ми запросили особистостей неабияк дотичних до цієї презентації, до цієї події. Ірина Фаріон, засновниця, якщо можна так сказати, популярного і корисного проєкту «Від книги до мети». Дякую. І Богдан Трояновський, директор видавництва «Свічадо», у якому видали саме книгу і презентували. Ще раз нагадую, книга називається «Митрополит Андрей Шептицький, 65-1944 рік», написав отець Кирило Королевський. Раді вітати вас у студії. Питання, можливо, банально прозвучить, але втім воно від того не менш актуальне. Чому зупинились саме на цій праці? Коли стріляють гармати, кажуть, що музи мовчать. Абсолютно неправда. Основна муза тоді – це голос Господа. Господь дає нам свій голос через дуже яскраві і неповторні постаті. Ми приходимо сьогодні до постаті митрополита Андрея Шептицького у ювілейні роки. 70 років, як він відійшов від нас 1 листопада 1944 року, повністю занурившись у війну. Для нас це надзвичайно актуально, як він з позиції тодішньої війни оцінював суспільну свідомість, релігійну свідомість і взагалі буття людини під час війни. І наступного року, 29 липня, 150 років від дня його ордин. Будемо сподіватися, що нарешті у Львові ми матимемо пам'ятник митрополитові Шептицькому не тільки для того, щоб мати, а для того, щоб заглиблюватися у його творчість. І українська спільнота давним-давно спрагла на біографічний текст про митрополита. Так, це біографічний текст про митрополита Андрея під дуже оманливим прізвищем Кирило Королевський. Всі відразу запитують, а хто він, а звідки він. Це зовсім не українець, зовсім він не Кирило Королевський, а прізвище його Шарон, етнічний француз, який був помічником-консультантом Шептицького, і постать Шептицького його настільки зачарувала, що цей чоловік вирішив написати про нього зсередини, не зовні. Тобто писав про Шептицького сучасник Шептицького. Це означає, що ми маємо портрет не просто доби, ми маємо індивідуальний портрет видатної особистості. Ці видатні особистості – це компас нашого з вами життя. Сьогодні, коли нам морально так складно, дуже важливо приходити до текстів видатних людей і там насправді читати відповіді на цілу низку запитань. Сам Кирило Королевський постать дуже неоднозначна, дуже суперечлива, дуже контроверсійна, навіть якщо епатажна. Якщо навіть цю біографію він писав на фоні не безпосередніх зустрічей, а листування з Шептицьким. Ні, і на фоні безпосередніх зустрічей, тут Богдан навіть більше розповість про це, на фоні найтіснішого контакту з Андреєм Шептицьким, бо він був його помічником-консультантом. Тобто, пані Оксано, для нас дуже важливо, як людина іншої нації, пише про українців і робить аналіз не просто аналіз внутрішнього світу видатної постаті, а ще й робить аналіз дуже складних історичних обставин, в яких діяв митрополит Андрей Шептицький. Пане Богдан, ваша інформація, хочемо почути таку більш практичну, яким накладом вийшла книга, і як ви очікуєте, хто буде покупцем, читачем цієї книги, і, можливо, справді трішки детальніше про постать саме Кирила Королевського, який вирішив цю працю створити? Ну, книжка є, в принципі, популярного характеру, і ми надіємося, що її, ну, кожен, хто цікавиться хоч трішки постаттю митрополита Андрея, або постаттю взагалі питанням церкви, чи питанням взагалі України, то мав би з цією постаттю трошки ближче познайомитися. Як не парадокс, ми багато знаємо, ніби так, про Шептицького, ми знаємо, що він велика людина, що він відомий діяч церковний, але ми так досить мало його безпосередньо, якісь такі деталі з його життя досить слабо знаємо. І ми дуже надіємося, що ця біографія власне в цьому допоможе. Перший тираж і 1500, я думаю, що це тільки перший тираж. Ми вже готуємо наступне видання, бо так виглядає, що за 2-3 місяці тираж закінчиться. І що я би хотів сказати, що це дійсно є поки що найкраща біографія. Ніхто не
спромігся на щось краще, щось більш повніше. Чому вона є найкраща, і вона теж має певні свої, очевидно, якби такі вади через те, що автор був французом, так як пані Ірина сказала, і він спілкувався з Шептицьким, але це не були часті зустрічі. Він приїжджав, він зустрічався, він мав багато доступ до багатьох документів, і він пробував теж, якби зафасцинований постаттю митрополита, він пробував здобути більш детальну інформацію. І цікавий такий момент, що він безпосередньо від митрополита, коли б йому сказав, так, я хочу написати про вас книжку, митрополит, очевидно, би не погодився. Натомість він таку хитрість проявив, домовився з братом Казимиром, і вони його намовляли, митрополита, на певні розмови. От розкажіть нам, як було в Суздалі, як було в Росії, як було. Митрополит розповідав їм про ці різні деталі. Потім це Королевський... відбувалося вільно і від того так, якраз більше. Потім Королевський йшов і вночі там відразу на свіжо записував ті всі деталі, щоб це все запам'ятати. Це один якби з таких джерельних матеріалів безпосередньо. Ну, крім того, він мав дійсно доступ до багатьох матеріалів, він аналізував різні події, які в тому часі відбувалися. І він в тому контексті якби помістив постать митрополита Андрея. Пані Ірино, зізнайтесь, ви прочитали цю частину? Досить прочитала. Ви розумієте, чому Кирило Королевський? Кирило Королевський дуже захоплювався візантійським християнством, цією східною гілкою. Він фактично її канонізовував для себе. Хоч насправді він в першу чергу асоціював це із російською церквою. І йому в Шептицькому дуже імпонувало те, що Шептицький намагався прищепити греко-католицьку церкву на російських теренах. Тобто з позиції сьогоднішнього часу, коли це читаєш в Королевського, воно викликає внутрішній спротив, тому що наші взаємини з російською церквою, чесно кажучи, дуже складні. Але для нас важливо, що француз писав про українця. І цей француз показав українця, що мав два крила. Одне крило – це моя українська ідентичність понад усе, хоч насправді рід з 17 століття починаючи був полонізований, і раптом цей чоловік повертається до свого коріння, галичани у страху, що далі буде відбуватися полонізація церкви, а навпаки, церква повертається до джерела. Це один контекст проблеми, а другий контекст проблеми Королевському самому було надзвичайно цікаво пізнавати феномен унійної церкви. Цієї церкви, яка народилася в 1596 році. Шептицький фактично відчистив намол польськості на українській церкві, тому він з особливим пієтетом ставився і до Іпатія Потія, засновників нашої унійної церкви, Кирила Терлецького, і передусім до Веліамина Руцького. Про що це все свідчить? Що це був один із найкласичніших людей свого часу. А що таке класика? Класика – це те, до чого ти весь час повертаєшся, кажучи до побачення модернізму, постмодернізму і ще якомусь іншому напряму. Власне, в такому контексті ця праця для нас дуже цікава. Зрештою, француз збоку міг гідно оцінити все те, що відбувалося в українському суспільстві, і француз показував, як складно українцеві продертися крізь втрату своєї ідентичності з огляду на те, що Україна тривалий час була роздерта між різними державами. І коли ти це читаєш, ти бачиш, як цей Кирило Королевський, він не випадково собі обрав ім'я Кирило і Методій, наші першоучителі слов'янські, так? Як він переймався тим всім, як йому складно було дати раду з нашими історичними дорогами і доріжками. Тому дякуємо тому чужинцеві, який відкриває для українців українця. Ось який парадокс. Ось такі важливі і ментальні речі ви згадуєте, так. Але тут такий, як ви кажете, парадокс. От нещодавно заходила в книгарню, і я бачу, про які книги запитують люди. Так. Там Стівен Кінг, детектив, десь якийсь роман, діти Гаррі Поттер. Як, на вашу думку, наскільки зможемо якісно продавати такий продукт? Як його, можливо, популяризувати краще? Як донести до людей, що, напевно, такі речі вже порадчили? Одне із основних завдань цього проєкту «Від книги до мети» – довести сакраментальну річ, що закони вмирають. Книги
Ніколи. Кожна книга знаходить свого читача. Це перше. Друге, людина, яка не читає, мертва. Якщо не читає нація, вона не має ніякої перспективи. Я розумію, що ми тепер всі в Фейсбуках, контактах, інтернетах, але це все називається фастфуд. Це називається фастфуд. А якщо ти реально хочеш розвиватися, ти будеш сягати джерел. А тут людина, джерело, яка своєю власною долею довела, що без усвідомлення того, що ти українець на власній землі, ти ніколи не будеш самодостатнім. Тому настільки магічним є постать митрополита Андрея, тому з ними воювали всі влади. Згадайте, коли його було відправлено на заслання під час Першої світової війни, ті надзвичайно складні взаємини, коли прийшли сюди москалі в 39-му році і розстріляли усю родину Шептицького в Прилбичах. Потім, коли прийшов сюди німець, Шептицького звинувачували в тому, що він начебто... Буде корисно і людям, які зараз шукають причини ось такої ситуації. Так, і яку блискучу оцінку дав Шептицький німецькому нацизму, і не фашизму, бо фашизм італійський. Тобто такого морального падіння людини світова цивілізація ще не знала, казав тоді Шептицький. Виявляється, що це ще було не остаточне моральне падіння, бо те, що відбувається зараз, це не вкладається в жодні уявлення про те, наскільки людина може деградувати. А ця книжка про моральне зростання. Пане Трояновський, Ірина говорила нам, що 27 років, якщо не помиляюсь, вам якраз десь виповнюється свіча до видавництву. Можна таку, можливо, паралель провести, як все починалось і наскільки зараз легше працюється, видається, популяризується цей продукт, який ви видаєте, чи важче, легше чи важче? Ну, може, не все можна порівняти, тому що ми взагалі, видавництво наше починалося в Польщі, не в Україні. Mm-hmm. В 87-му році ми так умовно прийняли таку дату, 1 листопада якраз, це був вихід першого журналу під назвою «Свічадо». Ну, ми таку назву прийняли, «Свічадо» має два значення – дзеркало і свічник. Так? І ми собі так символічно прийняли, що світло завжди є символом чогось доброго, самого Бога, правди, пошуків, а дзеркало – це є відбиття. І ми хотіли би таким відбиттям бути, таких якби первісних цінностей. І наші книжки, в принципі, це є книжки, які ну, якби під ту мету якби ми якби намагаємося так організувати ці видання, щоб вони дійсно служили отим первісним цінностям, які несе, на нашу думку, християнство. Тобто, і як воно розвивалося? Очевидно, дуже важко якось так. Є різні моменти, є різні падіння і злети так, в видавництві. Слава Богу, воно ще функціонує. Я кажу так, знаєте, як анекдот, що кажу, доказ того, що попри нашу невдалі всякі там менеджерські і інші спроби якось функціонувати. Треба зрозуміти просто, що це не масовий напрямок, тому, напевно, важко. Ну, так? Досить такі, так, вузькі. Хоча, я кажу, ми, слава Богу, якось ще живемо. І це є доказ на існування Бога. Так, що не ми попри всі свої зусилля, все-таки далі існуємо і ще не збанкрутували, і далі розвиваємося. Очевидно, намагаємося якось брати до уваги всякі сучасні, скажем, вимоги. Так? Хочемо, є різні книжки в нас, в нашому видавництві. Я кажу, є дуже такі, власне, якби фундаментальні, наприклад, такі книжки, як останньо вийшло «Учительний Євангелій» Ставровецького, або, наприклад, «Тупта життя святих». Такі досить. Але вона в шитьох томах. Так. Це медіалістика, це період так, середньовіччя. Але є теж скандальні книжки, ну, такі як «Секс, якого не знаєте», так, угу. Яка свого часу викликала, яку монах написав книжку, так, викликала дуже великий відгук в медіях. Хоча як люди почитали, то трохи розчарувалися, бо там не було такого скандалу. Так, вони очікували все-таки, більше. Так, що там було все-таки все в межах, скажімо, моралі. Але є теж такі книжки, як, наприклад, «Кулінарні секрети сестри Ольги», правда, так що так це трохи багатогранно, більш популярного плану. Ну, 20 напрямів роботи. Яке ще видавництво може похвалитися такою різноспектровістю, такою енциклопедичністю і такою різнопрофільністю? Ну, от скажімо, дивіться, Біблія, біблеїстика, богослужбові книги, богослов'я, філософія, літургіка, популярна про віру, сім'я та виховання, популярна психологія, українські традиції, художня література, виховання для підлітків та молоді, дитяча література, історія церкви – це надважливі праці. Історія церкви – це взагалі напрям, який започатковано, бо в нас церкви не було, так? Зорієнтувалася в рік, скільки вдається книг? Приблизно 80-90 книг.
Це чудово. Святі і визначні постаті церкви, соціальні хвороби, куріння, наркоманія, алкоголізм, тобто доступна література про те, як побороти ті суспільні влади, вади. Богдан за фахом психолог, а психія – це душа, а той, хто досліджує душу, досліджує все. Звідси така різноспектровість, бо якщо навіть в чомусь душі немає, воно мертве. Тому хоч яку книжку Свічаду ти візьмеш до рук, ти розумієш, що ти причастився. Я хочу ще обов'язково згадати, я бачу у вас книга, це також видавництво Свічаду, так? «Каміння Майдану». Це якраз, напевно, десь недавно. Так, це найновіша книжка, це книжка, вчора, власне, так, вчора появилися примірники. Це є альбом, виданий спільно з Українським католицьким університетом. Авторами цього альбому є отець Михайло Демет, я думаю, що всім відомий, дуже такий активний учасник Майдану, і його донька Клементія Демет. Книжка є, може вона буде трошки інша від подібних видань через те, що тут є спроба якби такого трошки духовного осмислення тих подій, які відбувалися. Один з ідея, крім текстів отця Михайла, є теж безпосередні якби тексти, які в інтернеті публікувала якби його донька. І власне ми якби хотіли так поєднати от цю емоційність, від показати той емоційний стан людей, які тоді переживали, включно навіть з нецензурними словами і з певними такими, ну бо так реагували люди на різні. Експресія певна. І що є важливе, власне, що отець Михайло пробує це якось духовно осмислити. Що це значить? Треба пам'ятати, що ті події, які відбуваються, це не тільки політика, це не тільки суспільне явище. Ну, на це теж якось Бог дивиться, так? І він це бачить. Значить, як Бог це подивитися на це очами Божими, так? Це перша спроба, бо це не є легко зробити. Але я думаю, що це для нас може таке духовне очищення, таке слово катарзис, правда, очищення духовне, яке має на меті стати кращим, так? Через навіть страждання, через біль, але стати кращим. І це теж випливає певне завдання і перед новою владою, так, сьогодні новий парламент, і перед всіми нами, так? Що ці жертви, ну, буде великим злочином, як ми це, ну, не потрактуємо серйозно, так? Ми дійсно не духовно, не оновим і себе, і держави. Таке запитання одразу виникло. Дуже багато до мене друзів, колег телефонують. Ось ти часто спілкуєшся в ефірі. Яку книгу про Майдан доцільно вибрати? Що б ти порекомендувала? І тут така дилема, тому що дуже багато зараз літератури. Чи є, можливо, небезпечна література, десь прихованим змістом? Чи є, ну, скажімо так, не потрібно? От, пані Ірино, ви часто такі речі сторіюєте, моніторите. Чи вам зустрічались, можливо, такі? Знаєте, пані Оксано, що я на цю тему думаю? Найбільша помилка кожного з нас полягає в тому, що ми хочемо, аби хтось про це все написав. А треба було брати це все і писати самому. От я дуже шкодую, що я не хронологізувала події, що я абсолютно нічого не фотографувала. Тобто такий був стан шоку і такої напруги, що тобі здавалося, треба було максимально енергетично жити в той момент і нічого не перетворювати у щось технічне. Я практично не маю жодної світлини з Майдану. І коли я тепер читаю книжки багатьох про Майдан, я розумію, що це не що інше, як інтерпретація. І розумію праведність отих слів, що історія – це вішак, на який можна повісити все, що завгодно. Тому треба купити багато книжок про Майдан і читати їх різні, для того, щоб виробити свою власну позицію. І поки цей Майдан часово від нас не відбіг, він ще не закінчився, той Майдан. Третього Майдану не треба очікувати. Всі Майдани розгортаються тут, в голові, а не на території. Поки він ще так часово від нас не відбіг, занотувати власні емоції і почуття. Я не дивилася ще цієї книги, але я просто знаю, що така інтерпретація, такий погляд згори, а не зсередини, він є також надзвичайно важливий. 20-го числа, коли загинуло понад 70 людей біля готелю «Україна» на вулиці Інститутській, я подумала, що небо впало на землю і забрало тих людей. Тому що небо змилосердилося над тими людьми. Ті люди не витримали би зараз того жаху, який відбувається. Тому вони спостерігають за нами згори. В чому суть моїх слів? Посил до всіх. Ставаємо істориками самі. І творимо кожен книгу свого життя. Зрештою, це апокаліпсис від Йоанна Богослова, записано в книгу мого життя. Те, що ти сам запишеш, це буде твоєю найбільшою правдою.
Цікаві слова, важливі. Пане Трояновський, маємо ще, напевно, декілька хвилин. Можливо, подальшому, що планується зараз до видавництва, цікаві речі. І де можуть ці книги наші глядачі придбати? Ну, книжки, напевно, можна придбати в тих книгарнях, які захочуть їх взяти. Тобто ми дуже відкриті і ми намагаємося максимально широко подавати нашу літературу. В основному література все-таки продається в Західній Україні. Хоча є і в Києві, в великих обласних містах. Я думаю, що отримати її не буде складно. Можна теж замовляти через інтернет на нашій сторінці. Так, є інтернет-продаж. Так, є інтернет-продаж, можна замовити. Очевидно, дуже багато книжок йде через греко-католицьку церкву, наприклад, тому що багато священників, власне, якби допомагає нам в цей спосіб трошки реалізувати цю літературу. Щодо планів, в нас постійно якісь книжки видаються. Я думаю, що зараз я би не хотів конкретно називати. Це найсвіжіша книжка, якою ми найбільше хочемо уваги приділити. Готуємо якісь різдвяні книжки, зараз, бо такий період ще є Різдва. Це щось для дітей, щось для подруж. Тобто в нас якби постійно якась така робота йде з пошуку чогось нового. Є в нас трошки перекладів з інших мов, тому що є такі теми, на які наші українські автори ще поки що не пишуть. Наприклад, психологія подруж, але така християнська психологія. Трохи бракує тут авторів наших. Ну і все-таки намагаємося шукати теж серед тих людей, які проживають в Україні, когось, хто може пробує писати, власне, з точки зору християнської. Тобто, хтось, хто є віруючою, перш за все, людиною, і має певні професійні можливості. Бо теж ми розуміємо, що не кожен може писати. Є отці, наприклад, які гарно говорять, але їм важко це пролити на папір. Але ми дуже відкриті на ці такі очікування. Я хочу наголосити, що це унікальне видавництво, яке вміє формувати товщу нехоті читання. Вони автори дивовижного тексту, текстів Бруно Фереро, оці притчі. Це текст, який читається дозовано. Одна притча на ніч, і ти оздоровився. І скільки у вас тих притч на рік, 300, скільки там днів. І дуже важливо, що видавництво має властивість перевидавати це. Це означає, що попит на це існує. Христос проповідував своє вчення притчами, тому видавництво Свічадо багато видає притчеву літератури, яка змушує чистити душу, не просто наповнювати інтелект. Література, яка наповнює інтелект, у нас матьмуща. А література, яка живить душу, заспокоює душу, повертає тебе личком до абсолюту. Це власне та література, яка видається видавництві Свічадо. Такі схвальні похвальні слова у вашому текст, але ви їх заслуговуєте. Пані Ірино, вас навіть не запитую. Проект від книги до мети, я так розумію, триває, продовжується, цвіте і. Ну, все добре. Наступна презентація буде вже в грудні. Це також буде дуже цікава, знакова постать. Але дай Боже нам всім зберігати внутрішню гармонію і вперто пізнавати самих себе. Дякую, що були з нами сьогодні в ефірі. Знайшли час завітати до нашої студії. Ми не прощаємось, ще продовжимо розмову з гостями у нашій студії вже після реклами невеличкої.